Вижити в штормі Микола Савчук. У своїй біді волають до Господа, і він визволяє їх від нещастя. Він вгамовує бурю і заспокоюються хвилі. Псалом 107, 28 і 29 вірші в першу чергу. Хочу сказати дякую моїм батькам за те, що подарували життя і дали добрий старт. Дружині Діні за любов, розуміння і підтримку. Сину та доньці, за натхнення від дитячих посмішок. Окремі слова подяки єпископу Пилипу Савочці, моєму духовному батькові і людині, з якої завжди беру приклад. Ну і, звичайно, величезне спасибі усім членам церкви Спасіння. Для мене честь служити вам і разом із вами. Передмова величезні хвилі одна за одною стрясали прибережні скелі. Пару секунд і новий удар. Гуркіт води і напружений стогін каміння. Припавши до віконного скла, я дивився на шторм у німому захопленні. Безодня вирувала за якусь сотню метрів від мене. Хотілося б глянути ближче, але ніяк. На той час я не ходив уже декілька місяців. Несподівана хвороба вразила колінний суглоб. У десять років прикувала до ліжка, зруйнувала плани, надії та мрії. Після ряду лікарень я опинився у спецсанаторії, прямо на березі моря. Там мені сказали, що туберкульоз кісток до кінця не вилікується, і саме там я вперше побачив справжню бурю, яка так точно відображала усе, що відбувалося зі мною. Тож ще у ранньому віці прийшло усвідомлення людина надто слабка проти буйства стихії, не застрахована від раптових шквалів, не завжди обирає, що має пройти. Однак у нашій волі залишається найголовніше правильна реакція. Діагноз медиків став відправною точкою для нового етапу. Лежачи на лопатках, доводиться дивитися угору, як біда до порога, кликати до свого творця. У пошуках виходу спершу до віри прийшла моя мама, а потім і я. І Бог не підвів. Він не лише зцілив важку хворобу, але й спас мою душу і дав сенс життя. З тих пір пройшло 29 років, але картини минулого і досі зринають у спогадах. Пам'ять повертає мене до десятилітнього хлопчика, який спостерігав за негодою із лікарняного ліжка. Тоді здавалося, що буря ніколи не вщухне, але вона все ж затихла як за вікном, так і у серці та розумі. Пам'ятаю, як шторм почав втрачати свою силу. Вітер все ще підіймав угору піни, злітали над скелями бризки. Але свинцеве піднебесся уже дало тріщину на сіре простирадло моря лягли теплі дотики сонця. Молюся, щоб ця коротка книга подарувала вам подібні переживання. Хай розійдуться хмари сумнівів і страху, хай промені надії усяють вашу душу, а серце наповниться миром. Можливо, ви прямо зараз перебуваєте в епіцентрі життєвої бурі, тоді написане саме для вас. А може, під удари потрапив хтось із ваших близьких, і ці думки допоможуть підтримати інших. Так чи інакше, не здавайтесь вітер замовкне, хвилі уляжуться, ми впораємося. Щоб ви зараз не проходили. Зверніться до Бога і довіртеся йому. А якщо ви із ним, а він із вами, у вас є усе необхідне, щоб вижити у штормі. Розділ перший На шляху до нових висот. Про нього неслася недобра слава, одержимий безумець, що не має і шансу на нормальне життя. Єдиний вихід скувати хлопця ланцюгами, але навіть це здавалося марним якась надприродна сила наповнювала м'яза біснуватого, і металеві пута розривались на частини. Удень і вночі люди чули його крики, що луною котилися цвинтарем. Саме там був його дім, його призначення і доля. Нечистий дух понівечив життя нещасного, украв його майбутнє, зробив жахіттям усієї гадаринської місцевості. І ніхто не міг його приборкати. Марка 5:4 Ніхто окрім Бога. Люди намагалися забути вигнанця, викреслити його із пам'яті, ізолювати, а господь. Співчував бідоласі, І одного дня Ісус вирішив переправитися на інший бік Галилейського моря, щоб спасти покалічену душу, все інше – відома історія. Варто було божому сину ступити на берег, як біси затремтіли від страху, почали благати про пощаду, проситися в стадо свиней та куди завгодно, головне, щоб їм більше не було місця усередині жертви. Легіон демонів з шумом залишив неболене тіло. Брудний, побитий і роздягнутий, чоловік вперше за довгий час поглянув на світ ясним зором і побачив того, хто ізвершив це чудо. Я піду за тобою. Ні. Ти підеш говорити про мене. Йди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою. Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті. Про те, що зробив для нього Ісус. І всі дивувалися. Марка 5, 19-20. Зі звільнення від бісів почалася нова сторінка не лише у долі цієї людини, але й у розвитку цілої області. Замість одержимого жителя гробниці Гадаринська земля отримала блискучого оратора, який від хати до хати поніс добру звістку. І не так важливо, що спершу жителі цієї країни не оцінили зробленого Господом. Злякалися й обурилися через утрачених свиней, їх вчинок не мудрий, але не критичний. Через деякий час він знову повернеться туди, і цього разу його будуть чекати натовпи бажаючих прийняти власне чудо. Люди, відразу впізнавши його, оббігли всю околицю і почали на носилках приносити хворих скрізь, де б він не з'явився марка шість 55 Раніше кричали Йди геть, а тепер бігли назустріч. Тягнули за собою друзів та знайомих, просили хоча б доторкнутися. Колишній одержимий прекрасно потрудився. Його спасіння стало спусковим механізмом цілої черги наступних подій. Від переміну в житті одного отримали надію тисячі. Але перш ніж Ісус це зробив, йому довелося пройти через шторм. Спроба зупинити. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен. Так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. Марка 4,3738. Бурю, з якою стикнувся Ісус, навряд чи можна назвати випадковістю. Часто штормити починає саме тоді, коли ми рухаємося до незвіданих територій, збираємося піднятися на наступний рівень. Бог веде нас вперед, а хвилі і вітер, неначе говорять. Розвертайся далі занадто небезпечно. Такий шторм це атака диявола. Його ціль зупинити, злякати, не допустити до нових висот. Зазвичай це відбувається, коли людина тільки починає слідувати за Богом. Раптом про неї згадують навіть ті, хто не дзвонив руками. Друзі та знайомі, родичі та сусіди переконують повернутися до старого способу життя. А коли омовляння не діють, починаються скандали, насмішки, приниження. Що завгодно, тільки не церква, або ми, або твій бог, та краще б ти пив корив, чи коловся. Що це? Ніщо інше, як спроба збити нас із дороги. Це шторм, спровокований ворогом. Лукавий втрачає душу і з усіх сил намагається зупинити її, завадити дістатися іншого берега. Таке буває не лише із новонаверненими. Багато служителів розповідали мені, що їм не раз доводилося зустрічати особливо сильні нападки після прийняття серйозних рішень або напередодні важливих подій. У когось різко починали хворіти діти, хтось сам несподівано відчував фізичну слабкість, інших накривав шквал невиправданої критики, море враз закипало і несло загрозу. Чому в такі моменти сатана атакує нас через обставини? Тому що це все, що він може. Він знає, що в Бога є плани на наше життя, але не має жодної влади, хоч якось на них вплинути. Єдина особа здатна зупинити Божу волю для своєї долі це сама людина, наділена правом вільного вибору. Інколи ми у всьому звинувачуємо диявола, але він лише створює умови, тоді як рішення опускати руки чи ні, завжди залишається тільки за нами. У таких ситуаціях найголовніше твердо сказати, що б тут не сталося. Не розвернуся. Не відступлю від Бога, не залишу служіння, не відмовлюся від покликання, не дам сатані зупинити себе. Які б хвилі не били навколо, доки я не здався, це ще не поразка. Секрет спокою. Коли здійнявся шторм, учні, що перебували у човні, почали голосити від страху Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Марка 4.38 тоді як Ісус залишався настільки спокійним, що міг мирно заснути. У чому таємниця подібної витримки та стійкості? Що може дати нам силу не панікувати у найважчі моменти? Біблія каже, що Божий син нічого не робив, доки не бачив, як це творить його отець, він знав, куди рухається і хто його спрямовує, і це знання вселяло впевненість. Саме небесний батько дав синові доручення відвідати гадаринську землю. Саме він надихнув цю висадку на ворожу територію. Ісус діяв по божій волі, а раз це від Бога, то не має значення, якими будуть перешкоди. Той, хто почав у нас добру справу, завершить її до кінця. Проблема у тому, що нам помилково здається, якщо він зі мною, то все має йти як по маслу. Однак Господнє доручення не гарантує легкого шляху. Присутність Христа у човні не виключає можливості шторму. Не спіши кидатися у крайнощі, думаючи, раз все так складно, значить це не від Бога. Він не огороджує нас від труднощів, а дає силу їх пройти. Господь не зберіг Йосипа від темниці, але й кайданів підняв його на рівень прем'єр-міністра. Не переніс Ізраїль над пустелею, а прямо там подарував народу хліб, що сходив із неба, не захистив трьох юнаків від вогненної печі, а врятував їх посеред полум'я. Він казав, що в нас не буде боротьби, але пообіцяв, що ворог не здолає. Це екзамен Чому ж Бог допускає перешкоди на шляху своїх дітей до добрих цілей? Чому дозволяє дияволу заважати нам? Вся справа в тому, що без цього було б неможливим перевірити, наскільки глибоким є наше посвячення, чи дійсно віддані його волі, чи раптом готові слідувати за ним лише доки все легко. Ісус заснув серед шторму, оскільки повністю довіряв отцеві, однак зробив це, щоб виявити, яка віра у тих, хто є поруч із ним. Цікаво, що саме повний спокій Христа так розлютив його учнів. Невже ти не бачиш? Невже не чуєш, ми гинемо. Мало того, що ти не запобіг цьому нещастю, так ще й спиш, коли нам так складно. Чи не було у нас ситуації, коли здавалося, що Бог заснув? Причому саме тоді, коли ми найбільше його потребували і чи на найгірше почувалися. В такі моменти ти знаєш, що він вірний, не сумніваєшся, що він близько, але раптом саме на піку загрози він замовкає. Ти кричиш. А у відповідь тиша. Подібний шторм це не лише атака ворога, але й екзамен. А під час іспитів учитель більше нічого не пояснює все, що потрібно знати, було сказано на уроках, а тепер стає явним, наскільки ми це засвоїли. Коли тобі погано, повертайся до того, що чув від нього раніше, малюй у пам'яті картини його обітниць, відновлюй у розумі шлях, яким він провів тебе до цього місця віра від слухання. Але коли Бог замовкає, саме час пригадати, а що він уже говорив. Потрібну мить Господь обов'язково втрутиться, не запізниться, все зробить вчасно. Але це буде значити, що екзамен закінчився, зошити здано, скоро буде оцінка. І він сказав їм Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? Марка 4.40 Буря показала реальний стан учнів, зірвала маски показної духовності, розставила крапки над і. Шторм затихнув, хвилі вляглися. А апостоли засоромлено понурили голови Віра Ісуса вистачило, щоб повеліти морю, а їх власної забракло, щоб всього на всього не нарікати. Протистояння Як же проходити подібні випробування? Як показати Богові нашу довіру і не дати дияволу нас зупинити? Ставши, він наказав вітрові і звелів морю Перестань. Утихни. І вітер перестав. І настала велика тиша. Марка 4,39 Два слова і феноменальний результат. Ісус в черговий раз демонструє, що й надалі лишається хазяїном Всесвіту. Він не просить, а проголошує. Розуміючи істину ціль цього шторму, знаючи, що саме за ним стоїть, Христос не церемониться із сатаною, а виганяє його. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові і утече від вас. Якова 4, Тут дуже важливою є послідовність. Протидіяти можна тільки тоді, коли підкорився. Самі по собі ми слабші за ворога. Нам не здолати його самотужки. Єдине, що дає право на протистояння, це послуг Богові, усвідомлення того, що ми перепливаємо море не за власною ініціативою. Це не наша забаганка, а його воля. А той, хто кориться Господу, може розраховувати і на його підтримку. Звичайно, якщо ми зустріли бурю на шляху до власної фікс ідеї, то немає сенсу кидати виклик сатані. Можливо, то не він, а сам Бог намагається нас зупинити. Але, як правило, коли шторм спровоковано темними силами, ми в глибині душі це розуміємо, відчуваємо, чого хоче від нас небесний батько і чому прагне завадити диявол. Так от саме тоді і слід заявити хвилі та вітер, я вас не боюся, ви не досягнете своєї цілі. На моєму боці той, хто володіє світом. А якщо він за нас, то хто виступить проти о ім'я Господа. Якби Давид порівнював себе із Голіафом, то ніколи б не ризикнув прийняти бій. Хто я поруч із цією вбивчою машиною? Мені всього 16, і я лише пастух, а цей гігант устиг забути про війну більше, ніж я будь-коли чув. Але була деталь, яка наповнювала хлопця вірою. Суперник не просто знущався з Ізраїлю, а й насмілився кинути виклик Всевишньому. Адже хто він такий, цей необрізаний филистимець, що сміє ганьбити бойові лави живого Бога? Перша Самоїла, 17.26 так, порівняно із Голіафом, я мікроп. Так, він сильніший та досвідченіший, але у порівнянні з моїм богом він ніщо. Мій Бог. Великий, він могутній, він цар царів. І поки я дивлюся не на себе, а на нього, мені нема чого боятися. Ти вийшов на мене з мечем, зі списом та зі щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота. 1 САМОЇла, 17.45 Шкіряна праща п'ять камінців. Якщо не поцілити з першого разу, то інші чотири можуть і не знадобитися. Але у ім'я Господа юнак вибігає на поле, у ім'я Господа розкручує в повітрі свою скромну зброю, у ім'я Господа спрямовує кидок, і за мить, яка видавалася вічністю, гострий біль пронизує непереможного велетня. Він так і не зрозумів, що сталося, наче хтось вимкнув світло, різко опустив завісу і на всі століття залишив урок, що не варто тягатися з Богом. Цареві не допоможе його велике військо, і велетень не врятується своєю могутньою силою, адже очі Господа на тих, котрі бояться його і котрі покладаються на Його милосердя. Псалом 33, 16, 18 Твоїм особистим голіафом, штормом на твоїй дорозі може бути усе, що завгодно. Але якщо ти рухаєшся до Божої волі, продовжуй іти. Вийди назустріч своїй проблемі. Подібно до Ісуса накажи бурі замовкнути. Дорогі родичі, я люблю вас, але вирішувати питання моєї вічності буду не з вами, а з моїм Богом. Друзі, я не відмовляюся від вас, але якщо ви проміняєте мене на пляшку горілки, то чого варта ця дружба? Хвороба, ти не будеш керувати моїм життям, я буду служити Богові, без тебе чи з тобою. Фінансові труднощі вам мене не зламати. Я навчуся бути задоволеним і в достатку, і в скруті. Усе можу в тому, хто мене зміцнює у Ісусі Христі. Руками, ногами, зубами. У 2003 році я приїхав до Києва для навчання у магістратурі і практично одразу почав шукати християнську спільноту, яка б стала для мене духовною сім'єю. Так опинився у Вишневому передмісті столиці, де 10 років до того була відкрита прекрасна церква з назвою Спасіння. Тоді одним із моїх перших і найбільш яскравих вражень стала історія єпископа Пилипа Савочки. Починаючи церкву з нуля, йому довелося здолати чимало перешкод. На старті служіння практично не росло. Щоб оплатити оренду приміщення для зібрань, його сім'ї доводилося продавати особисті речі. Перш ніж влада виділила землю під храм, було сім відмов міської ради, а коли прийшов час будівництва, катастрофічно не вистачало коштів. Тоді, щоб закласти фундамент, пастор пожертвував власний мікроавтобус. Напевне, ніколи не забуду, як в одній із проповідей, він поділився секретом, що допоміг йому вистояти. Бог дав нам пророче слово, що він відкриє на цьому місці джерело живої води, і я прийняв рішення триматися за господа руками, ногами, а якщо треба, то й зубами. Я обіцяв служити моєму Богові незалежно від проблем і всупереч усім обставинам. Цей приклад надихає мене до сьогодні. За кожним видимим досягненням криється прокладена ціна, готовність рухатися вперед, незважаючи на бурхливе море, і без неї ми можемо так і не дізнатися, що знаходиться по інший бік шторму. Зараз, коли через церкву спасіння покаялися тисячі людей, виховано сотні служителів, відкрито багато нових церков у різних куточках нашої країни. Розумієш, усі ці зусилля були й недаремними. Бог вірний, а надія на нього має славну винагороду. До кінця вони перепливли на другий бік моря до землі гадаринської. Марка, п'ятий розділ перший вірш Давайте на мить уявимо, як би могли розвиватися події, якби Ісус дозволив бурі себе зупинити. Біснуватий так само бився б об скелі. Він так і не став би вісником доброї новини. Демони і далі тримали б під контролем цілий регіон. Долі стількох людей пішли б за зовсім іншим сценарієм. Чому шторм був настільки сильним? Тому що він намагався отримати Христа від цих великих звершень. Ти ніколи не побачиш, що б могло б статися, якщо достроково зійдеш із дистанції. Хто знає, скільки чудес було втрачено, скільки можливостей загублено. Лише через те, що ми на якомусь етапі піддалися спокусі відступити назад. І хто знає, які благословення чекають нас попереду, якщо ми, незважаючи ні на що, не звернемо з дороги? Якщо ти зустрічаєш перешкоди на шляху Божої волі, не бійся і не лякайся. Величина шторму говорить про те, як багато Бог для тебе приготував, наскільки диявол боїться твого потенціалу, і ким ти можеш стати, якщо приймеш рішення йти. До кінця, Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються? Марка. Четвертий розділ. 41 вірш Він твій Бог, який дасть тобі силу вижити в штормі? Запитання для роздумів перше. Які труднощі у вашому житті намагаються зупинити вас на шляху виконання Божої волі? Друге. Які місця писання можуть зміцнити вашу віру щоб протидіяти дияволу? Третє. Поміркуйте якщо ворог настільки заважає вам, то як багато Бог приготував для вашого життя. Хай ця думка підтримає і зміцнить вас? Розділ другий тікаючи від бога. Один квиток до Таршішо, Будь ласка. На чиє ім'я Йона Амітаєвий син, пророк. Тримайте. Корабель відправляється за кілька хвилин. Щасливої вам дороги. Приблизно так міг би виглядати той діалог, якби відбувався в наш час. З яким він був насправді, невідомо. Біблія дає нам лише хроніку подій, але за кожною із них глибоченна внутрішня драма. Було Господнє слово до Йони Амітаєвого сина, такого змісту Вставай і йди до великого міста Ніневії, і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене. Йона встав, але подався до яфи, аби звідти втекти від господа до таршішу, і, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, щоб плисти на ньому від господа. Йони, перший розділ перший третій вірші. З людської точки зору, Йону можна зрозуміти Ніневія, столиця Асирійської імперії, асирійці завойовники його народу. З якого дива я маю йти до цих нелюдів? Боже, ти вирішив їх покарати? Так, будь ласка. Більше того, давно пора. Я й так не збагну, чому ти ще досі їх терпиш? Проповідувати, щоб вони врятувалися? Вибачте, це вже занадто. По-перше, як я можу служити тим, хто знущався над моїми братами? Пронизував гачками їх губи і тягнув до рабства, наче зловлену рибу. По-друге, я не вірю, що ці варвари можуть покаятися. А навіть якщо й так, то ще не вистачало, щоб ти їх простив. А по третє, де тут корабель, що пливе в інший бік? Що там подалі від Ніневії? Один квиток до Таршішу, будь ласка. І все б нічого, якби не коротка ремарка. Йона не просто пливе у таршіш, він тікає від Господа, обирає відкритий непослуг свідомо не погоджується із Божим повелінням, випадає із його плану можливо, сподіваючись, що все якось минеться. Та господь здійняв на морі сильний вітер, почався на морі великий шторм. Йони, перший розділ, четвертий вірш. Є бурі, спровоковані дияволом, а є послані богом. І якщо ворог б'є хвилями, щоб завадити нам виконати Божу волю, то Господь підіймає вітер, коли ми пливемо не туди. Хвилі навколо, хвилі всередині. Здавалося, що кораблю загрожує катастрофа. Моряків охопив жах, тому кожен почав голосити до свого бога, а щоб полегшити корабель, викинули в море весь вантаж. Що ж до Йони, то він спустився в трьом корабля, ліг і міцно заснув. Йони, перший розділ четвертий, п'ятий вірші. Яка неймовірна картина. Що недавно ми згадували Ісуса, який мирно спочивав, незважаючи на небезпеку, а тут, у подібній ситуації, засинає Господній пророк. Збоку це, начебто, схоже, але у суті точно навпаки. Ісус спав, знаючи, що Бог із ним, і за нього, тоді як Йона, просто хоче забутися. Він розуміє, що збився з дороги. Совість пече вогнем. Провина згризає замучену душу. Здається, просто покайся, біжи до Бога, а не від нього. Поглянь, ось уже й буря здіймається, невже тобі мало? Але гордість заважає визнати помилку, пропонує чергові пояснення, відшукує доказ за доказом. Вже краще заснути, відмежуватися, пірнути у світ ілюзій. Тим не менше, втеча від реальності ніколи не буває виходом з проблеми рано чи пізно ти все одно зустрінеш гірку правду, і чим глибше зануришся у самообман, тим болючішим буде це зіткнення. Коли людина втікає від Бога, чи то грішить і відступає, чи залишаючись у церкві втрачає з ним живі відносини, вона завжди веде внутрішню суперечку з одного боку, божі факти, з іншого, наші аргументи. Я не можу, не хочу, не буду, добре вам говорити. А ось ті хіба краще? Ти спершу спробуй на моєму місці, а потім все знову по колу. Інколи так і хочеться вигукнути та годі, вже досить подібних дискусій. Ти ніколи не зміниш того, що так виправдовуєш. Скільки причин не знайдеш, їх завжди буде мало, скільки не очорнюй інших, сам більшим не станеш. Тож, замість того, щоб боротися з голосом совісті. Краще прислухайся до нього. Замість того, щоб захищатися, здайся, капітулюй визнай Боже панування і Його владу. Можна розказати собі все, що завгодно, прикинутися, наче усе гаразд, і навіть переконати в цьому інших, але точно не ввести в оману Всевишнього. Він бачить тебе у найнижчому трюмі, знає спроби сховатися. Розуміє, що серце закрилося, а значить. Нездатне сприймати. Саме тому в діло йдуть іще й зовнішні фактори ігноруєш поклик зсередини, зіштовхнешся і мовою бурі. Не хочеш прислухатися до шепоту, почуєш гуркіт шторму. Якби ти не заснув, ховаючись від істини, тебе все одно розбудять. Адже Бог надто любить нас, щоб так оце залишити. Йона спить. Але є той, хто пильнує Вітер стає все міцнішим, хвилі. Все вищими, ти можеш втікати, але він не відступить. Через кого спіткало нас лихо. Тоді підійшов до нього капітан корабля і, розбудивши, сказав йому Чому ти спиш? Остань та волай до свого бога. Може, бог згадає нас, і ми не загинемо. І сказали вони один одному Давайте кинемо жереб, аби довідатись, через кого спіткало нас це лихо. Йони, перший розділ з шостого по восьмий вірші. Прикро, коли страждають не ті. Ну, нехай уже Йона, але чим завинили всі інші? Ці бідолахи опинилися на тому ж судні випадково, але так само як одна людина може стати для багатьох благословенням, вона може підставити їх під удар. Цікаво, що ці моряки були язичниками, але Бог судився не з ними. Вони молилися ідолам, але хоча б були у цьому щирими. Господь розбирався зі своїм хлопцем, з тим, хто знав, на що йде. А врешті дісталося попутно. На жаль, такі історії зовсім не рідкість. Починає грішити батько, страждає уся сім'я, відступає від Бога дитина, сльози на очах батьків, падає служитель, болить цілій церкві. Ти не можеш сказати, що хочу, то й роблю. Ти не сам по собі, не на безлюдному острові. Поруч із тобою є люди, яких також торкнеться буря в твоєму житті. Не шкодуєш себе, з милосердя над ними. Скажи нам, чому трапилось з нами це нещастя? Яке твоє ремесло, Звідки ти подорожуєш, з якої країни і якого народу походиш? Що ти таке натворив? Що маємо зробити з тобою? запитали вони його, аби море навколо нас заспокоїлося. Йони, перший розділ восьмий, десятий, одинадцятий вірші. Найкращий вибір розвернутися. Муряки намагаються, але марно. Вони з усіх сил хочуть виправити скоєне Йоною, але чи готовий до цього він сам? Наврядче, буря пригальмувала пророка, але покаяння це щось більше, ніж просто зупинка. Покаятися означало погодитися на похід до Ніневії, зламати своє я впокорити гординю. А це не просто вже краще у хвилі. Візьміть та киньте мене в море, і море навколо вас заспокоїться. Адже я знаю, що через мене на вас накинулась ця велика буря. Йони, перший розділ дванадцятий вірш. У череві чудовиська. Господь приготував велику рибу, щоб вона проковтнула йону. У череві риби йона пробув три дні й три ночі. Йони, другий розділ перший вірш. Непохитність це добре. Але немає нічого гіршого за впертість у хибному рішенні. Цілих три дні і три ночі знадобилося Богу, щоб спонукати пророка покликати про допомогу, а не далі втікати від нього. І молився Йона у череві риби до господа. Йони, другий розділ, другий вірш. Ця молитовна кімната була не надто зручною. Одиночна камера без шансів на вихід. Важко навіть уявити, чим Йона дихав, страшно подумати, чим харчувався. Скоріше за все, радикально постився, тільки не за бажанням, а з примусу. Але урешті-решт, перебуваючи в абсолютній темряві, обпечений шлунковим соком чудовиська, пророк здається: коли завмирало в мені моє життя, я згадував Господа. Йоне, другий розділ, восьмий вірш. Чому не раніше? Дуже важко сказати. Але краще хай пізно, аніж ніколи. Ми схильні засуджувати Йону, тоді як варто повчитися в нього. Кожний із нас у певну мить свого життя опиниться перед подібним вибором. У кожного буде своє роздоріжжя з одного боку, небажана Ніневія, а з іншого омріяний таршіш. Не моя воля, а твоя хай буде, молився у Гефсиманії Спаситель. Але що, коли ми будемо пручатися і скажемо моя? Виберемо шлях від Бога, а не до нього. Історія Йони показує Господню милість навіть до таких, бо якби далеко ти не відплив, у всіх є право знову повернутися. Бог підійме бурю, яка приведе нас до тями, якщо буде потрібно, проведе через черево риби, але все це заради нашого ж блага, щоб зупинити нас губній дорозі і спрямувати нас стежкою вічності. Псалом 139, 24 вірш. Доки грім не вдарить. Як я вже згадував, господь прийшов у моє життя, коли мені було десять. До цього у нашому домі ніколи не говорили про віру. Якось дідусь подарував батькам біблію, але її заховали від мене на найвищій полиці все змінила хвороба, яка прикувала мене до ліжка діагноз, туберкульоз, кісток. Ліве коліно не згиналося. Лікарі сказали рік лежати, далі операція допоможе чи ні, ще не ясно. Через цю хворобу першою прийшла до Христа моя мама. Почувши проповідь по радіо, вона вирішила ризикнути і, будучи атеїсткою, все ж сходила до церкви. Та ми покаялася, а пізніше розказала про Бога й мені. Одного сонячного ранку до санаторію, де я тоді перебував, мама покликала двох пасторів. Вони винесли мене в ізолятор і запитали, чи я вірю в Ісуса. Так, звичайно. А у те, що він може зцілити тебе? Ну і в це також. На той час я лежав, не стаючи на ноги, уже шість місяців, але та коротка молитва і щире прохання до Бога стали поворотним моментом. Я раптом чітко усвідомив, що ця грань між минулим і майбутнім до цього була по одному, а тепер усе зміниться, тому зараз, після повернення у загальну палату, почав розповідати іншим дітям, що Бог мене зцілив, спробував зігнути коліно, а потім піднявся. Це зараз я розумію, що м'язи були атрофованими, вестибулярний апарат не працював і що я просто не міг устати, а якби спробував, то одразу упав. Але тоді, без жодного сумніву, я підвівся на ноги і навіть зробив кілька кроків. Медики зібрали консіліум, довго мацали суглоб, просили зігнути, розігнути коліно. Потім моя лікарка покликала маму і, наче вибачаючись, сказала Розумієте, ми просто не можемо написати в історії хвороби, його зцілив Ісус. Але й сенсу тримати мене у лежачому положенні теж не було. Мені зразу дозволили ходити. Операцію, звісно, відмінили. Ще кілька місяців спеціалісти спостерігали, чи не станеться рецидив, а потім повністю виписали. Після молитви сталося явне чудо, яке визнали навіть скептики. Але, зрештою, ця історія не про зцілення. точніше, не лише про нього. Туберкульоз, безумовно, був бурою, допущеною господом. Але її ціллю, напевне, був не стільки я, скільки мої батьки. Думаю, Бог бачив, що інакше до них не вдалося б достукатися. Хвороба дитини пом'якшила мамине серце, тоді як мій власний шторм залишався попереду. Другий шанс буквально одразу після покаяння я відчув, що колись стану служителем. Мріяв бути пастором, в 11 років навіть бачив водіння, в якому проповідував великій кількості людей. Але далі був підлітковий вік, вплив ровесників, різні спокуси. Я став помічати, що потроху кочуся донизу. Одне неправильне рішення, потім наступне. Я все, що ходив до церкви, навіть приймав участь у різних служіннях, але всередині розумів, що живу подвійними стандартами. Про це не знали батьки, не підозрював пастор. Але сам то я бачив, що кораблик повільно, але впевнено, відходить у таршіш. Я знаю, що таке боротися із Богом, виправдовуватися перед Ним, намагатися відмахнутися від набридливого внутрішнього голосу. Знаю, що ніщо так не томить душу, як конфлікт із творцем, ніщо так не з'їдає, як сором загнал вчинки після всього доброго, що Господь для тебе зробив. Але зупинило мене навіть не це, як і у випадку з Йоною не обійшлося без бурі. Одного разу, повернувшись із навчання додому, я уперся в закриті двері, де ж батьки промайнуло в розумі. Побіг до тітки, яка жила неподалік. Ти сідай, головне, не хвилюйся, почала вона розповідь. Як виявилося, за кілька днів до того мої тато і мама потрапили в страшну аварію. П'яний водій на шаленій швидкості влетів у підводу, на якій вони їхали. Коня розірвало на шматки, воза рознесло на тріски, але милістю Божою люди лишилися живими. Думка про те, що я в одномить міг стати сиротою, пронизала мене до глибини душі. Уже не пам'ятаю, як дістався до лікарні, де батьки лежали з переломами, пригадую лише чітке усвідомлення питання життя та смерті надто серйозні, а вічність надто реальна, щоб із цим жартувати. Я каюся, здаюся, нехай буде воля твоя. Сьогодні, багато років по тому, можу лише подякувати Богові за те потрясіння. Воно було болючим, але необхідним. І хоча мій дух і до шторму сумував за ним, хоча й розумів, що так жити не можна, саме буря, а якщо хочете, черево риби, стало поштовхом до необхідних змін. Коли до внутрішньої боротьби додався зовнішній удар, я раптом прийшов до тями. Було непросто, але Господь допустив це, щоб спасти мою душу. Подібно до електрошоку, який реанімує серце, Ця ситуація повернула мене до живих відносин з ним. Бог дав мені шанс покаятися і почати із чистого аркуша. Незважаючи на помилки, не скасував покликання. Не дивлячись на минуле, благословив майбутнє. Тоді Господь наказав рибі, і та вивергнула Йону на суходіл. Після того до Йони вдруге було Господнє слово. Йони, другий розділ одинадцятий вірш, третій розділ перший вірш. Повертайся. Йона, пророк? Здається, я бачив, як ви відпливали в Таршіш. Так, було діло. Але я повернувся. Уже так швидко? І куди тепер? На схід в Ніневію, слава Богу, по суші. Пробачте, я дійсно це чую. Ви прямуєте до асірійців? Ні, хоча і до них також. Як би вам пояснити, я йду до Всевишнього, я би з нього втомився. Цього разу Йона встав і за господнім наказом пішов. Ніневітяни повірили Богові. Йони, третій розділ, вірш третій вірш. та вірш. Кожен має право на власну роботу над помилками, на новий старт. Спочатку Йона, потім Ніневія, а сьогодні, можливо, і ми. Якщо ти згрішив, спіши до Господа, якщо борешся з ним, здавайся, встигни зробити це, доки ще не штормить. Але якщо вже здіймаються хвилі, чи все потемніло, як в череві риби. Пам'ятай, повернутися можна навіть і звідти. Адже він є милосердним і добрим богом, довготерпеливим і дуже милостивим. ЙОНИЙ. Четвертий розділ. Другий вірш Він Бог другого шансу, і він дасть тобі силу вижити в штормі. Запитання для роздумів перше. Чи були у вас випадки, коли Бог за допомогою труднощів зупиняв вас на небезпечній дорозі? Друге. Чи є у вашому житті речі, які ви виправдовуєте, хоча відчуваєте, що це неправильно? Третє. У яких сферах ви маєте потребу у другому шансі від бога. Покайтеся за немудрі рішення і почніть все з нової сторінки. Розділ третій Оманливий попутний вітер. Судно впевнено пливло вздовж острова Крит, підхоплене теплим південним вітром, коли погода різко погіршилася. Здавалося, що мета уже близько, але раптом попутний потік повітря змінився сильними поривами з північного сходу. Небо закрили хмари, море посіріло та забурилося. Коли підхопило корабель, і він не міг протистояти вітрові, ми здалися, і нас понесло. Дії 27 розділ 15 вірш Евроклідон. Згадували матроси назву шторму. Вони знали, що це означає. Потрібно відразу обв'язати корабель, щоб його не розбили надруски, якнайшвидше опустити вітрило, інакше його порве на шмаття. А якщо вітер не вщухне, доведеться звільняти від зайвого вантажу трюм, що й сталося вже на другий день бурі. А третього дня власноручно повикидали корабельне знаряддя. Дії, 27 Розділ 19 вірш. Тепер у воду летіло все. Вибір невеликий, або на дно піде майно, або ж його власники. Тому що багато днів не з'являлося ні сонце, ні зорі, а буря сильно налягала, ми повністю втратили надію на порятунок, Дії, 27 розділ 19 вірш. Жодних шансів. Корабель приречений. Так само, як і всі на борту. Що ж це за шторм? Атака диявола, втручання бога, або щось інше. Ті, хто читає біблію, вже здогадалися, про яке плавання йдеться. Серед пасажирів судна, що потрапило у біду, мандрував ніхто інший, як сам апостол Павло. Хоча для моряків він був лише черговим невільником, якого під охороною везли в Рим на суд кесаря. Можливо, саме тому на його слова спершу ніхто і не звернув увагу. А даремно. Плисти чи ні. Ще до відправлення в дорогу Павло попросив офіцера конвою не поспішати з виходом із гавані. Будучи досвідченою людиною, він розумів, що час безтурботних круїзів закінчився. Уже минув йом кіпур, юдейський піст спокути, який у тому році випав на першу половину жовтня. Подорожувати у цю пору завжди було ризиковано, а у листопаді і зовсім неможливо. Наближалася зима, сезон вітрів. Як минуло багато часу і плавання вже стало небезпечним, бо й піст уже минув, Павло радив, кажучи їм Мужі, я бачу, що плавання буде небезпечним і з великими втратами не тільки для вантажу та корабля, а й для наших душ, діє 27 розділ 9 і 10 вірші. Та хто ти такий, щоб нас учити? Хто взагалі дозволяв цьому в'язню мудрувати? Яка небезпека? Раніше ми чудово плавали за цим маршрутом. Капітан був непохитний. Плисти і плисти якнайшвидше. Звичайно, на захист моряків можна згадати, що місце, де вони перебували, було непридатним для зимівлі, хотілося знайти щось краще і зручніше, але історики наводять ще одну причину такої квапливості як правило, ув'язнених транспортували не окремими рейсами, а садили разом зі сторожою на попутні торгові судна. От і вітрильник, на якому опинився Павло, перевозив зерно з Олександрії до Італії. Для купців час то гроші кожен день простою втрачені можливості. Зима, не сезон, шторми. Спробуємо встигнути. Уявіть, наскільки випередимо конкурентів, якщо вирушимо прямо зараз. До речі, ось і вітер попутний. Як повіяв південний вітер, подумали, що досягли бажаного, тому підняли вітрила і попливли повскрит. Дії, 27 розділ 13 вірш. Що було далі? Ми знаємо. А поки дозвольте зробити невелику паузу і розповісти вам історію з нашого часу. Неждана криза Описані нижче події трапилися із моїм близьким другом, який люб'язно дозволив про них розказати. У 2008 році він разом із партнером по бізнесу вирішив розпочати нову справу. Планували зайнятися перевозками, придбати кілька великих вантажівок, найняти водіїв, приймати замовлення на доставку із точки А в точку Б. На папері все виглядало доволі привабливо, цифри шикувалися рядками, обіцяючи достойні прибутки. Поруч були люди, які заохочували не вагатися. Тому хлопці, недовго думаючи, оформили кредит, отримали солідну суму і стартували. Спершу все складалося доволі успішно, Дув попутний вітер. Грошей вистачало і на щомісячну виплату, і на безбідне життя. Хто ж знав, що буквально за кілька місяців економіка здригнеться від всесвітньої кризи, курс долара подвоїться, і повертати банку борг стане удвічі важче. Це потрясіння позначилося і на кількості замовлень. Список клієнтів помітно зменшився, а тут ще й машини почали ламатися, та й водії не завжди були добросовісними. Хвилі, вітер, одним словом, євроклідон. Спочатку партнери просто перестали виплачувати банку щомісячну суму. Потім дізналися, що їм нарахована величезна пеня, зрештою, справа дійшла до суду. І все б нічого, якби мій товариш не заклав під заставу свою квартиру, а у нього сім'я діти. На той час займатися цим бізнесом стало взагалі нерентабельно. продати вантажівки по докризовим цінам було нереально, а грошей, які можна було б отримати за них зараз, не вистачило б на виплату навіть частини кредиту. Та й покупців знайти було не так вже й просто. Ситуація здавалася безвихідною. Мій друг запитував, що ж сталося? Чому я потрапив у таку халепу? Що або хто за цим стоїть? Це пекальний задум чи випробування з небес. В голові роїлися різні думки. Але, подібно до бурів, в якій опинився апостол Павло, тут були ні до чого ні Бог, ні диявол. Деякі шторми, звичайне сезонне явище. Перечекай його в гавані і тебе не зачепить. Все, що потрібно, розпізнати час. Але саме з цим у нас часто і виникають проблеми. Зміна сезонів все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. ЗІКЛІЗАСТ, третій розділ, перший вірш. Ще за днівноє бог встановив циклічність різних періодів. Після мороку ночі обов'язково настане світанок. Але хочеться цього чи ні, ввечері сонце сховається за горизонт. Після снігу і морозів почнеться весна, але після того як все розквітне та зазеленіє, листя знову забарвить багрянець, а теплі зливи поступляться місцем крижаним хуртовинам. І так по колу без кінця і краю. Надалі у всі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться. Буття 8 розділ двадцять другий вірш. Це стосується не тільки погоди або кліматичних умов. За таким принципом рухається весь Усесвіт: спад, підйом, процвітання, криза, хід історії, немов синусоїда, яка то підносить людей до вершин, то опускає донизу. Свого часу Йосип намагався роз'яснити цей принцип фараонові: ось наступають у всьому єгипетському краї сім років великого достатку. Після цього прийдуть сім років голоду. Єгипетський край забуде про весь минулий добробут, голод спустошить землю. Буття 41 розділ, 29 і 30 вірші. Чи означає це, що гибель неминуча? Ні. Якщо під час благоденства створити запаси, то їх вистачить, щоб пережити часи злиднів. Але для цього потрібно діяти вже зараз. Поки все добре, їж, пий, веселися, але також признач управителя, щоб відкладав п'яту частину врожаю. Іншими словами, користуйся тим часом, в якому перебуваєш тепер, але знай, що одного разу він закінчиться. Готуй сани влітку, а віз озимку. І ще дуже важливо не прогав зміни сезонів. Кожен період має свої правила, свої закони. Нам зрозуміло, що в мороз потрібно одягатись відповідно, а потім змінювати гардероб. Та в інших сферах люди чомусь бувають легковажними і, часто не помічаючи прийдешніх змін, продовжують вести себе як і раніше. Через століття Ісус докорятиме фарисеям вигляд неба ви пояснити можете, а ознак часу нездатні. Матвіє, 16 розділ 3 вірш. А відповідно, не розпізнавши, який сезон, незабаром надходить, ми робимо, здавалося б, правильні речі, але у зовсім неправильний час продаємо, коли потрібно купувати. Купуємо, коли варто притримати фінанси, вирушаємо в дорогу, думаючи, що допливемо, а буря все ближче і ближче. Хто твій Павло? Коли я пізніше запитав свого друга про причини провалу, який спіткав його справу, він відзначив цікаву деталь ми радилися не з тими людьми. Напередодні кризи було б мудрішим не купувати одразу чотири машини, а почати із однієї, спробувати вийде чи ні, а вже потім розширятися. Було б краще запитати думки не о таких же бізнесменів-початківців, а отримати консультацію від тих, хто вже мав певний досвід. Вони б розказали всю правду, а не малювали райдужні перспективи. У ситуації зі штормом у Середземному морі та ж сама картина. Ключова помилка навіть не вихід у путь, не в сезон, а неправильний вибір радників при прийнятті рішень. Сотник довіряв більше керманочеві й власникові судна, ніж тому, що говорив Павло. Дії, 27 розділ, 11 вірш. Від того, кому ми дозволяємо промовляти до свого життя, чия думка стане для нас авторитетною. Залежить дуже багато, лихе товариство псує добрі звичаї. З ким поведешся, того й наберешся. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих. Псалом перший перший вірш. Наше оточення рано чи пізно позначиться на нашому характері, мисленні та цінностях. Врешті-решт, ми станемо схожими на тих, з ким регулярно розмовляємо. Саме тому у спілкуванні необхідна своєрідна гігієна від деяких людей нам краще дистанціюватися і з якимись навпаки свідомо шукати контакту. Звертаючись до екіпажу, Павло каже: Я бачу, що плавання буде небезпечним. Ключове слово бачу. Тому серед порадників, які впливають на наш шлях, обов'язково мають бути ті, хто здатен поглянути далі і розгледіти більше, ніж ми. Стіни малого залу, храму нашої церкви, прикрашають вишиті картини з народними висловами. Одна із них по особливому торкається мого серця шукай мудрих, тому що одна година з мудрим може змінити все твоє життя. Зокрема, такою людиною може стати ваш духовний наставник, лідер домашньої групи чи пастор. У багатьох випадках також є сенс звернутися до спеціаліста, який має досвід у конкретній сфері. Чи поговорити з тим, хто вже потрапляв у подібну ситуацію. Але так чи інакше, кожен із нас час від часу потребує погляду зі сторони і чесної оцінки того, що відбувається, а також підказки, іти далі чи зупинитися. А що робити, коли вже зрозуміло, що прийняте рішення було неправильним? Чи можна врятуватися на кораблі, який потрапив у Евроклідон? Наша історія показує, що вихід є, і він протилежний до входу. Якщо потрапив у біду, радячись не з тими, то хоча б вчасно зупинися і перестань слухати людей, які тебе туди завели. Якщо не знайшов або проігнорував свого апостола Павла на початку шляху, то звернися до нього за порадою хоча б тепер. Саме так і вчинив мій друг, опинившись на грані банкрутства. Він набрався смирення і, схиливши голову, пішов до старшого пастора. Пам'ятаю, що перед цим я попросив його лише про одне заздалегідь, прийми рішення, зробити все, що тобі скажуть. Навіть якщо це піде у розріз із твоєю власною точкою зору і, можливо, буде здаватися нелогічним. Просто будь слухняним. Людська логіка вже привела тебе до нинішнього стану, щоб вибратися час шукати мудрості від Господа. Благаю вас, кріпіться. Оскільки довго не їли, то Павло, ставши серед них, сказав О мужі, потрібно було слухати мене і не відпливати скрито, то ми не зазнали би цього лиха та втрати. Тепер же благаю вас, кріпіться, бо не загине душа жодного з вас, а тільки корабель. Дії 27 розділ 21-22 вірші. Десь в глибині душі мій товариш розраховував, що пастор підтримає його намір судитися з банком до переможного кінця. Раз ми постраждали від кризи, то хай і банк трохи потерпить. Все по чесному, думав він. Але порада виявилась і справді незручною. Так чи інакше гроші треба вертати. Тому давай думати не з позиції втрат, а з позиції цілі, будь-якою ціною позбутися боргу. Павло одразу попередив моряків з кораблем нам потрібно прощатися. Ціну за помилки доведеться платити, але люди виживуть. Звідки я знаю? Тому що цієї ночі переді мною постав ангел бога, якому я належу та якому служу, і сказав Не бійся, Павле, тобі треба стати перед кесарем, і ось подарував тобі Бог усіх, хто пливе з тобою. Дії, 27 розділ, 23 і 24 вірші. Відкриття, отримане від Господа, додає сил і впевненості. Шторм ще бушує, але ти вже знаєш, чим все закінчиться. Тому кріпіться, можі, бо я вірю Богові, що станеться так, як мені було сказано. Дії, 27 розділ, 25 вірш. Після бесіди з пастором у мого друга з'явилося головне віра у те, що все буде добре. Він почав молитися і докладати максимальних зусиль, щоб вийти із кредитного рабства. Прислухавшись до мудрої поради, пішов домовлятися із керівництвом банку. Зі свого боку погодився продати квартиру, щоб розрахуватися із більшою частиною боргу. А банкіри пішли назустріч і списали решту. У той же час Бог показав, як зробити так, щоб взагалі не залишитися без житла. Звичайно, довелося пересісти з лендкрузера на ланос, позичити гроші у знайомих, щоб віддавати уже без відсотків. Безумовно, він мусив обмежити рівень видатків, але це були не просто втрати, а плата за фінансову освіту. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. З часом вдалося продати вантажівки і повернути гроші людям. А там і машина з'явилася краща, та й квартира, придбана замість закладеної в банку, виявилася не набагато гіршою за попередню. Але найбільшим придбанням став безцінний досвід, з яким зараз мій друг ділиться з тими, хто так само невчасно вийшов у море із гавані. Подарував тобі бог усіх, хто пливе з тобою. Моряки й торговці потрапили в шторм, тому що шукали прибутків. Римський сотник слухав не ті поради. Але чому ця буря торкнулася апостола Павла, адже фактично він став заручником чужої жадібності та нерозважливості? Іноді Господь дозволяє віруючим людям пережити якісь потрясіння просто для того, щоб ми опинилися у цей час поруч із іншими. Мені не раз доводилося чути історії, як хтось із християн потрапляв до лікарні, а потім там наверталася до Бога ціла палата. Хтось проходив через юридичні труднощі, але в процесі знайомився з людьми, яким навряд чи інакше засвідкував би про Ісуса. Я не знаю, з якої причини ти проходиш свій персональний авроклідон, можливо, це не вміння розпізнавати сезони, можливо, результат неправильних порад. А може, ти, як апостол Павло, опинився тут, щоб допомогти іншим, бо, на відміну від тебе, вони не знають Христа і не мають надії. Можливо, у той час, коли ти нарікаєш на бурю, Бог дарує тобі всіх, хто пливе з тобою, і це твій час встати і вказати на того, хто може їх врятувати. Можливо, все не випадково, і потрібно лише прислухатися до власного серця, щоб дізнатись, хто саме чекає твоєї підтримки. Земля під ногами вдалині показався якийсь острів. Правда, прямуючи до нього, судно застрягло на піщаній косі, ніс загруз, і хвилі почали розбивати корму. Як і казав апостол, корабель довелося покинути, але шанс на спасіння отримали всі пасажири. 276 чоловік один за одним стрибнули у воду, ухопилися за уламки та стали гребти до туманної смужки на обрії. І сталося так, що всі врятувалися на землю. Ді, 27 розділ 44 вірш. Ти можеш зазнати шкоди, але це ще не кінець. Головне дістатися до берега, не піти на дно, повірити, що ти допливеш, і витягнути інших. Адже у тебе є Бог, і Він дасть тобі силу вижити у штормі. Запитання для роздумів перше. Чи були у вашому житті неприємні ситуації, в яких ви потрапляли, діючи, не в сезон? друге. До чиїх порад ви найчастіше прислухаєтеся, чи здатні ці люди передати вам слово від Бога? Третє. Можливо, ви опинилися у бурі, щоб допомогти тим, хто теж через неї проходить, і Бог хоче використати вас для їх спасіння. Прийміть рішення поставитися до цих потрясінь як до шансу вказати іншим на Ісуса. Розділ четвертий Буря з пустелі. На горизонті з'явилося кілька темних точок, що стрімко рухалися назустріч. Сонце зависло в зеніті, повітря тремтіло над розпеченою землею, постаті наближалися, стаючи все більш виразними. Люди бігли з усіх сил, а значить, несли новини з різних боків, але одному адресату. Йов на мить відволікся від фінансових підрахунків. Справи йшли непогано. За останніми даними, в його отарах було 7 тисяч дрібної худоби, 3 тисячі верблюдів, 500 пар волів і 500 ослиць. Таке багатство доступне не кожному. Цей чоловік процвітав, мав владу, визнання і авторитет. З кожним роком його статки примножувалися і росли. Так було досі і обіцяло тривати надалі, але з появою вісників щось тривожне заворушилося в серці. Перший був уже поруч. Задихаючись, впав на порозі, з потрісканих вуст злетіли слова. Напали шовеці, захопили скотину, а твоїх слуг вони повбивали мечами. Врятувався лише я один, щоб повідомити тебе, що сталося». Йов, перший розділ п'ятнадцятий вірш. Це удар, але аж ніяк не вирок. Якщо швидко зібрати слух і організувати погоню, то ще лишаться шанси вернути утрачене і покарати нападників за подібну зухвалість. Мозок вже прораховував варіанти, коли у наметі з'явився наступний посланець. Від хлопця повіяло згарищем, одяг був вкритий сажею, на руках та обличчі виднілися свіжі опіки. Що ж із ним сталося? Вогонь упав з неба, поглинув овець, згоріли люди, що їх пасли, і знову рефреном. Лиш я врятувався, щоб тобі сповістити. Блискавки, метеоритний дощ, щоб це не було. Назад не повернеш. Це вже не шевейці, нема за ким ганятись. Коли забіг третій вісник, йов уже нічого не питав. Він розумів, що справи кепські, верблюди, напад, усі мертві. Один я врятувався. Це банкрутство усе за один день: з вершини до підніжжя і спанування до злиднів. Від багатства лише попіл. Й уламка від численних слух лише кілька слабких юнаків, доведеться починати все заново. Може, Господь допоможе і відновить ці збитки, але хто це? Четвертий? Останній вісник був зблідлим як смерть. Голос дрижав, по щокам текли сльози: діти, твої діти, сім синів і три доньки зібралися у домі старшого брата. І раптом зненацька з пустелі налетів сильний вітер, наліг на чотири стіни дому. Дім завалився на молодих людей, і вони загинули. Я один врятувався, щоб повідомити тобі. Йов, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. У грудях щось закаменіло, різко перехопило подих. Що завгодно, лише не це. Я кожного дня молився за них, приносив жертви, вірив, благословляв. Чому, за що, навіщо? Що це за вітер з пустелі, що забирає в людей найдорожче? Йов піднявся на ноги, роздер одежі на знак скорботи, обстриг голову, а потім упав, знесилений від болю. Сонце зависло в зеніті, повітря тремтіло над розпеченою землею. Виснажений чоловік лежав у полюці, знову і знову повторюючи те саме. Нагим я вийшов з материнського лона, і нагим туди повернуся. Господь дав, Господь і забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенним. Йов, Перший розділ, 21-й вірш. Коли шторм є спробою сатани зупинити нас на правильній дорозі, ми внутрішньо це відчуваємо. Коли труднощі послані Богом, щоб розвернути нас. Це співзвучно голосу нашої совісті. Навіть коли ми потрапляємо у проблему через свою необачність, то на підсвідомому рівні здогадуємося, у чому справа. Але що, коли буря приходить ні звідки, без зрозумілих причин і спустелі? З пустоти виникає і порожнечу лишає по собі. Тільки котиться крик Господь дав, Господь взяв. Як Йов зміг це витримати і не зламатись. Як він зберіг свою віру і вірність, як вистояв під градом жахливих ударів долі, а потім під не меншою атакою внутрішніх запитань. Думаю, Бог не випадково зберіг для нас цю історію. Вона залишена на сторінках Біблії, щоб ми пам'ятали шторми неминучі, але відчай наш вибір. Щоб пройшли свою бурю з пустелі, але не полягли її жертвами, взяли приклад і самі підбадьорили інших. Чому? Це ми з вами знаємо повну версію описаних подій. Через тисячоліття бачимо те, що лишилося прихованим від нашого героя. Сьогодні відомо, що, перш ніж у життя Йова пройшли усі ці біди, на небі відбулася серйозна розмова: говорили Бог і диявол, зіштовхнулися добро і зло. А у центрі Всесвітньої битви опинилася одна людина, її серце і рішення. Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитися перед Господом, то з ними прийшов і сатана. ЙОВ, Перший розділ, шостий вірш О грішний янголе. Де був, що бачив, чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Подібно до батька, який тішиться успіхом сина, бог радіє праведності свого слуги. Дияволе, у тебе вийшло спокусити Адама та Єву. Вдалося підштовхнути їх до зради, але поглянь. Люди небезнадійні, завжди є ті, хто будуть любити мене і коритись мені, а цей мій слуга перевищив усіх. Адже немає на землі рівного йому чоловіка він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. ЙОВ Перший розділ восьмий вірш ми можемо лише уявити, якою заздрістю спалахнув у ту мить Люцифер. Скільки чорних ревнощів збурилося у ньому щодо людей і їх творця? У наступній фразі буквально кожне слово просякнуте жовчу ненависті та злоби. Хіба даремно Йов такий богобійний? Хіба не ти обгородив його звідусіль, його дім, і все, чим він володіє? Але простягни лишень твою руку та доторкнися Йов, перший розділ з 9 по 11 вірші. Боже, ти дійсно вважаєш, що я в тобі відданий? Ну, звичайно. А чого ще чекати при захисті і благословеннях? Усі радіють, коли мають гроші. Кожен дякує, перебуваючи в безпеці. А ти спробуй вчинити інакше. Іншими словами, диявол ставить під сумнів, чи можна цінувати Бога просто так, чи можна служити йому тільки тому, що він Бог. Сатана намагається довести, що все умовно, що Господь просто купує людей у обмін на свої дарунки. А чого варті такі відносини? Вони ситуативні дав, аплодують, не дав, проклинають. У центрі уваги раптом опиняється щось більше, ніж характер Йова, на кону стоїть честь самого Бога. Ти справді так думаєш? Вважаєш їх любов продажною? А мене недостойним посвячення, незважаючи ні на що. Я доведу, що ти помиляєшся. Йов любить мене не тому, що я його благословив. Навпаки, я благословляю його тому, що він любить, але хай буде по твоєму. Тоді Господь сказав сатані гаразд, ось усе, що він має у твоїх руках, тільки його самого не торкайся. Йов, перший розділ 12 вірш. Виклик було кинуто, і Бог його прийняв. Однак сам Йов не знав про те, що відбувалося за кулісами ніхто його не попередив і не підготував, він бачив лише те, що бачив серію кошмарних випадковостей, які зруйнували його світ, а також широченну прірву між тим, як він старався жити, і тим, що заробив у підсумку. Він опинився у центрі подій, яких не розумів. І не міг логічно осмислити, але тим не менше не згрішив жодним словом. Блаженння ті, хто плаче. Перша реакція на втрати завжди однакова це шок. Люди відмовляються вірити тому, що сталося, зустрічають новини словами «не може бути, наче бажаючи захистити свою психіку запереченням правди, потім заципіння минає. І починається внутрішня битва Тікай, не тікай, ці думки знову поруч. Якщо Бог є любов, то чому він таке допустив? Чому не втрутився, не захистив, не спас, де він був у ту мить, і, врешті, решт чому це трапилося саме з нами? Задавати питання природно майже половина книги Йова це крик до Бога із проханням усе пояснити. Не можу більше стримувати моїх уст, а говоритиму в жалю мого духа і скаржитимусь у гіркоті своєї душі. Йов. 7 розділ 11 вірш. Йов. Чесний. Він не приховує своїх почуттів, адже гіршими за біль є лише спроби заховати його усередині. Це те ж саме, що заклеїти пластирем необроблену рану. На поверхні все, начебто добре, а насправді триває запалення. Невилікувані травми, наче бомба уповільненої дії, яка все одно колись рване, якщо не одразу, то через роки. Скорбота має знайти свій вихід назовні, в сльозах, жалобі, якщо потрібно, навіть у риданнях. Хтось сказав, що Бог не боїться нашої з ним боротьби, адже вона то контактний вид спорту. Коли ти з кимось борешся, то зіштовхуєшся лицем до лиця, а це значно корисніше, ніж затаїтися. Завжди краще прямо спитати, аніж таємно підозрювати, щиро виговоритися, а не тримати злобу. Зрештою, той, хто не плакав, не може утішитися. Скільки зойків і зітхань у псалмах Давида, а в книгах пророків. Навіть Ісус, помираючи на хресті, запитував Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене? Такий вияв емоцій це не нарікання. Запитувати у Господа і звинувачувати його різні речі. Творця не бентежить наші питальні знаки, не лякають окличні, головне, що послідує далі, після того, як будуть висловлені усі незгоди, випликані сльози і вилитий біль. Адже справжня проблема не у наших чому, а у тому, що зробимо, коли не одержимо відповідей. Ми запитуємо, бо шукаємо ясності. Думаємо, що, дізнавшись причини, знайдемо полегшення, однак це лише ілюзія. Насправді нам потрібне не так розуміння, як втішення, та й сам Бог не казав, що відкриє усі таємниці, а лише обіцяв, що завжди буде поруч. Не підведи О якби він дав мені знати, як його знайти і доступитись до його місцеперебування. Я виклав би перед ним свою справу, а мої уста висловили б всі докази. Я старався би зрозуміти слова, які він мені сказав би, і збагнув би те, що він мені відповів би. Йова, 23 розділ з 3 по 5 вірші. Йов запитує, але безрезультатно. Таке враження, що Бог, який раніше чув його молитви, тепер про нього забув, видалив номер, відвернув обличчя. Невже відмовився? Чому покинув? Стражденний праведник навіть не здогадується, що у цю мить Божа увага як ніколи прикута до нього, все небо завмерло у передчутті його реакції, все пекло чекає на зроблений вибір. Мільйони ангелів і демонів, наче оболівальники на спортивній арені, спостерігають за однією людиною, від рішення якої залежить репутація Всевишнього, збунтується чи ні, а може, зречеться, обуреться. У першому раунді сатана зазнає ніщевної поразки, йов підтверджує своє реноме, він не лише не проклинає Бога, але й прославляє його ім'я. Усе втративши і скотившись на дно, він, як і раніше, визнає Господнє владарювання і його суверенну волю, але і диявол поки не здається. Шкіра за шкіру, але за своє життя людина віддасть усе, що має. Отже, простягни лише свою руку і доторкнися до його костей і його тіла. Чи не почне він лихословити тебе у вічі? ЙОВ. Другий розділ четвертий, п'ятий вірші. УДАР Гонгу. Наступна сторінка. Люта проказа вкриває йова з голови до ніг. Хвороба, яка не піддається лікуванню і завдає нестерпних мук. Кінець неминучий, але хай уже він, аніж повільний розпад організму. Вже краще смерть, аніж лишатися живою руїною. Моє тіло вкрилося червою та струпами, мов земляною корою. Моя шкіра тріскається і гноїться. Йов, сьомий розділ п'ятий вірш. Ну, давай, Йове, зневаж свого бога, й умри. Ось уже й жінка опустила руки. Здається, просто повтори за неї слова святотатства. Але Йов їй відповів Ти говориш, як би говорила одна з божевільних. Йов, другий розділ десятий вірш. Невже добре ми будемо приймати від Господа, а злого не будемо? Невже він потрібний нам тільки як виконавець прохань? Невже моє ставлення до незмінного Бога має залежати від тимчасових обставин? Ні, ні і ще раз, ні. Я був багатим, а тепер збіднів. Був батьком, а став бездітним. Був фізично міцним, а тепер знемагаю. Але творець, як і раніше, добрий він лишився тим самим. Навіть якщо я гублюся у здогадках, навіть якщо він усе ще мовчить, я буду за нього триматися і в радості, і в горі, і в здоров'ї, і в немочі, і в достатку, і в нужді. Аж доки смерть не розлучить мене із цією землею, щоби навіки з'єднати із ним. Однак я знаю, що мій викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. Йов, 19 розділ, 25 вірш Знову Гонг. Але тепер нокаут. Пекло відчай. Небеса торжествують. Йов не підвів, він залишився вірним, ухопившись за Бога з останніх сил. І, можливо, ця перемога має окрему цінність і ще й тому. Що він здобув її, так і не отримавши відповідей, і не побачивши загальної картини. Оцет на рани. До цього опису хочеться додати лише один штрих Шторми бувають різними, кожний проходить своє. І тут не завжди спрацьовує приказка з боку видніше. Тож, спроба розкласти по поличкам те, що переживає інший, часто є проявами нечуйності та зверхності. Так легко зрозуміти, за які гріхи покарана людина, так просто піддатися спокусі і поставити діагноз, а подекуди навіть винести вирок, ступивши на похилу дорогу осудження. Троє друзів Йова прийшли до нього, коли той сидів на попелищі. Спочатку вони навіть не впізнали товариша невже спотворений каліка із черепком у руці це усе, що лишилося від знатного вельможі. Перші сім днів вони просто сиділи поруч, ковтали сльози, не знаючи, що тут сказати, і по правді краще б мовчали й надалі. Адже коли нам погано, слова не потрібні, Запам'ятовується ставлення. Якби вони вчасно зупинилися, то увійшли б у історію як вірні помічники, що сумували із тим, хто страждав, але вийшло інакше. Якщо і спробую заговорити з тобою, чи не буде для тебе втомливо. А втім, хто може стримати від слова. Йов, четвертий розділ, другий вірш. Пафосні промови цієї трійці займають десятки сторінок, але смисл у них той самий Святі й богобійні так не терзаються, а значить, ти зовсім неправедник. Подібні докори були останнім, що Йов сподівався почути. Збираючи докупи залишки волі, він намагається довести, що все не так лінійно, що світ не чорно-білий. Але куди там? Це ж не їм болить. Я чув усе це багато разів. Усі ви нікчемні розрадники горі. ЙОВ, 16 розділ, другий вірш. Висновок тут очевидний Якщо бачиш змучену людину і не знаєш, як допомогти, то хоча б не додавай гіркоти своїми роздумами про ймовірні причини. Єдиний виняток із цього правила конкретне відкриття від Господа. Але парадокс якраз і полягає в тому, що часто Бог мовчить, а люди навпаки. А це, як мінімум, немудро і навіть небезпечно. Тож, поки він не скаже слова, утримайся і ти. те, що скрите, належить Господу, нашому Богу, а відкрите нам. Повторення закону, 29 розділ, 28 вірш прийди до того, хто потрапив у біду. Обійми, візьми за руку, разом помолися. Зроби конкретні добрі справи, а решту лиши Всевишньому. Він краще із цим розбереться, і у потрібний час промовить до кожного йова, бо точно знає, як звертатись до своїх людей. До того ж так, щоб досягнути цілі. Голос із бурі Заяви все зна, як втомили страждальця. Він, укотре підняв догори червоні від сліз очі, горизонт потемнів, насувалася злива. Можливо, краплі дощу, хоч трохи вгамоють свербіння, а прохолодне повітря дасть спокій від літньої спеки, небозвіт вкрився свинцевими хмарами. Пориви вітру пройшлися верхівками дерев, униз полетіло поламане гілля та листя. Так це не просто гроза. А справжнє стихійне лихо. І раптом із гуркоту шторму Йов почув божий голос, за яким сумував стільки днів. Він звучав виразніше грому та осяював розум ясніше, ніж сполухи блискавок. Господь відізвався до Йова посеред бурі й промовив Йов, 38 розділ. Перший вірш. Буря забрала дітей. Буря подарувала довгоочікувану зустріч. Можливо, саме зараз творець все пояснить, усе розставить по своїм місцям. Але, як не дивно, він починає розмову із іншого замість слів підбадьорення розповідає про красу і могутність природи. Замість бажаних відповідей Юв отримує загадки ти хочеш знати чому? А що взагалі тобі відомо? Чи знаєш ти, як закладалися основи континентів? Де шлях до осель світла і місцезнаходження темряви? Чи має дощ батька і хто зароджує краплі роси? Чи знаєш закони неба? Хто вкладає у серце мудрість і дає розум? Що тут сказати? Звичайно, не знаю. Лише тепер я усвідомив, який я нікчемний. Лише тепер я усвідомив, який я нікчемний. Що я можу тобі відповісти? Я просто мою руку кладу на свої уста. Йов сороковий розділ четвертий вірш. Бог не пояснює його причин, але показує, що знає кожну деталь та найменші дрібниці всіх справ на планеті. Нам же відкриє лише те, що вважатиме потрібним. І то не одразу. Однак самого факту, що він усе контролює, уже достатньо, щоб вистояти. Ніщо не забуте Прийде час, і Бог заговорить із тобою. Ти побачиш, чому все пройшов. Перебуваючи в центрі подій, цього неможливо збагнути. Але подібно до того, як велике бачиться з відстані, так і наші трагедії набувають сенсу у ретроспективі. Зараз ми кричимо від безвиході, але пізніше зможемо озирнутися і почути, що він промовив із шторму. Коли починається буря з пустелі, слід пам'ятати це не випадково і не назавжди. А ще Господь обов'язково скористається пережитими нами досвідом для своїх цілей. Ми станемо кращими, сильнішими, здобудемо свідчення, що надихатимуть інших. Тим, які люблять Бога, котрі, покликані за Його передбаченням все сприяє до добра. Римлянам, восьмий розділ, двадцять восьмий Люди часто кажуть усе буде добре. Мені ж при цьому хочеться додати. Звичайно, буде, хоч і не для всіх. Одного позитивного мислення недостатньо. Потрапивши в пекло, марно сповідувати, що ти в раю, однак якщо ти любиш Бога, стараєшся слідувати за його покликом, то, то абсолютно все, із чим ти зустрінешся, обернеться на благо. Щось стане зрозумілим нам ще тут, а щось відкриється уже у вічності. Але рано чи пізно все постане у справжньому світлі, тоді ми врешті оцінимо глибину і прозорливість божих рішень, доречність крутих поворотів сюжету. Усвідомимо, що пройдений нами шлях був найкращим з усіх потенційних сценаріїв. Хтось зазначив, що на цій землі ми дивимося на життя як на вишиту картину, от тільки бачимо лише зворотній бік. І це мистецтво? Висять якісь нитки, зав'язані вузлики, змішані кольори, жахта, й годі, і тільки на небі нам стане доступним весь авторський задум. Там виявиться, що кожний рух голки був вмілим і доречним. Чорний колір гармонійно підкреслював інші відтінки, а вся наша доля то шедевр великого майстра. Тепер бачу. Господь повернув добробут Йова, Господь примножив усе, що було в Йова вдвічі. Господь же поблагословив останні роки Йова більше, ніж були його попередні роки. Йов 42 розділ, 10, вірш, і 12. Повернув, примножив, поблагословив. Після звернення з бурі Бог воздав Йову за його феноменальну вірність. Тіло очистилося від прокази, пасовиська укрилися численними утарами, а дім став повною чашею. Померлих дітей, звичайно, не повернеш, але Господь дав ще сім синів і трьох дочок. Однак найголовніше завдяки цим потрясінням. Йов по-новому пізнав творця, відкрив у ньому незнайомі грані. Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив. Йов. 42 розділ, 5 вірш. Йов повірив Господу. Господь довірився Йову. А в результаті випробувані відносини стали іще ближчими. Саме ця нагорода найбільша це те, чого не купиш за гроші, не виміняєш за золото. Пізнати Бога можна лише особисто, а для цього потрібно пережити щось разом. Я знаю, що ти можеш усе в тебе нездійсненних задумів не буває. Йов, 42 розділ. вірш. Прийде час, і ти все зрозумієш. А поки просто пам'ятай, Бог все ще з тобою, і Він дасть тобі силу вижити в штормі. Запитання для роздумів Перше. Чи потрапляли ви в складні обставини, не розуміючи причин? Що ви відчували в такий момент? Друге. Подумайте, якої реакції на труднощі чекає від вас диявол і якої очікує Бог. Чиї сподівання ви хочете виправдати? Третє. Запитайте себе, що для вас важливіше отримати відповіді на свої чому чи знайти вихід? Розділ п'ятий. Коли штормить всередині. Наша туристична група спустилася до саду схилом Єлеонської гори. Ось десь тут все й могло відбутися, почав гід свою розповідь. Навіть можливо, що ці дерева були свідками тих давніх подій. Стовбури олив говорять про те, що їх вік сягає, далі я не прислухався, непомітно відійшов убік, намагаючись відновити у пам'яті не раз прочитані рядки. Десь тут, можливо, на цьому самому місці, десь тут. На іншому березі потоку височів грандіозний храм, вдалині горіли вогні святкового міста, чувся відгумін великодніх псалмів, але тут було тихо місячно сяйво, похилене віття, спокій і мир. Але саме у цьому саду відбулася найбільша битва всіх часів і народів, яка навіки змінила хіт людської історії. Смертельним смутком охоплена душа моя. Залишайтеся тут і пильнуйте зі мною. Матвія 26 розділ 38 вірш. Юда вже рахує монети. Варта бере мечі та киї. ТЕСЛЯ стругає дерево для Христа. Учні сплять. Отче мій. Якщо можливо, нехай мене обминеться чаша. Матвія 26 Розділ 39 вірш. Ісус знає, що він для цього родився. Заради цього він і служив, і ось наближається фінал. Він повинен померти, взявши на себе гріхи всіх людей, їхні хвороби, прокляття, немочі. Але він також знає, як нестерпно важко це буде. Тіло ще не зранене батогами, руки й ноги не пробиті цвяхами, але душа вже розривається від передчуття майбутніх страждань. На чолі ще немає тернового вінка. Але вже проступає піт, змішаний з кров'ю, судини не витримали напруги. Знову відійшов. Удруге почав молитися. Знову помолився і втретє повторив ті самі слова Матвія 26 розділ 42 і 44 вірші. Раз за разом Ісус падає перед отцем, виливаючи своє серце та випускаючи назовні внутрішній біль. Однак не як я хочу. Нехай буде твоя воля. Матвія 26, розділ 39 і 42 вірші. Вже чути тупіт ніг, Вже поруч зрадник. Скоро він поцілує вчителя з вітанням. Радій. Ще мить і ланцюжок смолоскипів змією проникне під крони дерев. Ісус піднімається з колін. Будуть учнів. Остуджує їхній запал. Сміливо застерігає тих, хто прийшов за ним. Чи ти думаєш, що я не можу вблагати мого Отця, аби він дав мені понад дванадцять легіонів ангелів? Як же тоді збудеться писання, що так має статися? Матвія 26, 53, 54 вірші. Скільки гідності, скільки влади в його словах. Навіть не віриться, що ще хвилину тому він лежав до лілиць, здригаючись від ридань, сумував і тожив, переживаючи жахливий внутрішній шторм. Тепер все інакше у погляді спокій, у руках впевненість. Попереду суд у первосвященника, бочування опилата, глузування натовпу, плювки й побої. Для всіх буря тільки починається для Ісуса вона вже. Закінчена. Він пройде через це, не підвищивши голосу, не відкриваючи уст. Адже все було висловлено раніше у тіні гевсиманського саду. Там виплакані всі сльози та принесені всі моління, там стихли хвилі, що терзали душу. Шторм змінився штилем. Все було віддано в руки отця. Корабельна аварія віри Розглянувши різні види бурь, описаних в Біблії, ми з вами підійшли до останньої, і, як мені здається, найбільш небезпечної з них це внутрішній шторм, який або слідує за зовнішніми потрясіннями, або виникає у їх передчутті. Хтось сказав, що море не страшне кораблю, доки бушує навколо нього, страшно, коли воно всередині. Адже якщо вода потрапить у трюм, судно почне тонути і рано чи пізно зануриться у безодню. З нашим серцем теж саме. Якщо його відкрити для страху і тривоги, пустити в нього хвилювання і настирливі думки, вони неминуче потягнуть на дно. Спаси мене Боже, бо води загрожують моєму життю. Псалом 69, другий вірш Служіння пастора завжди пов'язане з людським горем. Мені доводилося відвідувати хворих, яким поставили жахливі діагнози, молитися з батьками чиї діти ступили на слизький шлях наркотиків. Провести більше сотні похоронів, шукаючи слова розради для тих, хто втратив близьких. При цьому я помітив цікаву річ проходячи одні і ті ж самі бурі, люди часто реагують абсолютно по різному. Одні приймають рішення, незважаючи ні на що жити далі, а інші здаються і дозволяють труднощам остаточно себе доламати. І тих, і тих накривають хвилі скорботи. Але в одних серцях вона виявляється тимчасовим гостем, а всередині інших поселяється навіки. Цілком очевидно, з якими бідами ми б не зустрілися, вони не здатні потопити нас, доки не отримують місця у нашій душі, тож не дозволяймо їм заполонити розум, окупувати емоції, заповнити собою все єство. Мудрий Соломон недарма попереджав понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце. Причин, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Адже людина, що впустила проблему у себе, сама стає проблемою вона більше ні про що не говорить, ні про що не думає. Зациклюється на тому, що трапилося, немов весь світ зійшовся в одній точці життя для неї завмирає, починається повільний рух вниз. Вода б'є крізь пробоїни, а дно притягує, наче магніт. Ви скажете, що ж робити? Хіба можна не думати про те, що настільки турбує? Як тут не хвилюватися, не нервувати? Добре тобі говорити. Повністю з вами згоден. Більше того сам борюся із цим. Життєві шторми час від часу насідають на кожного з нас, я точно не маю відповідей на усі запитання. Однак є й і ще один факт ми завжди можемо прийти і повчитися від того, хто усе переміг під покровом оливних дерев. Рецепт Ісуса навіть у Божого Сина був момент, коли душу переповнив біль, і скорбота здалася смертельною. Ісус пройшов усе, що долаємо ми, Він знає, що ми відчуваємо, розуміє, як нам буває важко. Але в ту ніч, напередодні розп'яття, Він показав нам приклад, як вижити в штормі, коли той бушує у серці. Захоплений протиріччями, Ісус виливає їх перед Небесним Отцем, море проникло всередину. Але, звершуючи молитву за молитвою, він дістає на поверхню сумніви і терзання, витягає їх з стрюму, відправляє за борт усе, що гнітить і турбує. Задуми серця людини це глибокі води, але розумна людина вміє їх вичерпати. Притчі, 20 розділ. 5 вірш. Єдиний спосіб не захлеснутися своїми тривогами постійно відкривати їх Богу. Навіть світські психологи визнають. Ті, хто регулярно молиться, більш врівноважені, збалансовані, холоднокровні, а ті, хто накопичує стреси, перші кандидати на психічні розлади. Якщо твоя проблема варта хвилювань, вона тим більше заслуговує молитви. А якщо про це не варто молитися, то тим більше не варто переживати. Раніше я думав, навіщо молитва, якщо Бог і так знає наші потреби. Для чого ці біблійні заклики просити, щоб було дано, стукати, щоб відчинили? Якщо молитва це просто заявка на виконання робіт, то вона не має сенсу. Все одно я не повідомлю Богу якоїсь нової інформації, він знає про все раніше мого прохання. Однак справжня молитва це щось більше, ніж запит про допомогу, це живі стосунки, а вони неможливі без щирого спілкування. Я можу бачити, що моя дитина чогось потребує, але в момент, коли вона сама про це говорить, зароджується близькість. Просячи про щось, малеча відкривається мені, а це важливіше, ніж просто отримати бажане. Звичайно ж, ми молимося, чекаючи, що Бог почує і відповість, але навіть у випадках, коли відповідь приходить не відразу або Бог говорить нам ні, молитва допомагає вивільнити своє серце. Якщо хочете, дає можливість виговоритися найбільш надійному і вірному другу. поговорив і на душі світліше Помолився, і знаєш, почуття висловлені, помисли вичерпані, а значить, питання закрите. Ти, як і раніше, на плаву шторм не зміг тебе потопити. Тому буде молитися до тебе кожен праведний у час недолі, і навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Псалом 32, 6 вірш Понад розумінням Бог не творив наше серце, щоб ми носили в ньому проблеми, наш внутрішній світ був створений як представництво Божого царства, він призначений для праведності, миру і радості. Але Господь не може наповнити нас цими дарами, поки душа залита чимось іншим. Саме тому апостол Павло закликає нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші бажання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Післання Филип'янам, 4 розділ 6 7 вірші, Під час молитви відбувається надприродний обмін. Ти віддаєш у Божі руки свої тривоги, а Він наповнює тебе своїм спокоєм, ти відкриваєш йому свої потреби, а Він обіцяє не підвести. Однак мир, який дарує Бог, має важливу особливість. Він вищий нашого розуму, а значить, ми не все збагнемо. Молячись біля підніжжя Оливної Гори, Ісус залишив нам високий ідеал. Відкривши оцю свої внутрішні буріння, він закінчив прохання словами Не моя воля, а твоя нехай буде. Мозок кричав своє, малював картини майбутньої страти, але серце наповнив мир. Розум закликав зупинитися. А що, коли смерть стане кінцем? Якщо Богу не вдасться тебе воскресити, але мир перевищував страхи. Пізніше, вже на Христі, усі почують стогін у руки твої віддаю свого Духа, але по суті він віддав все у руки Отця ще в Гевсеманії, навіть те, що мало статися брехня ворогів, зрада друзів, спів півня і світанок в темниці. А на ранок розіпни відпусти нам вараву. Краплі води з рук пілата, краплі крові з-під свяхів. отже, прости, бо не знають. Важко дихати, спека із Прага. і спрага, ре в натовпу і шепіт розбійника. Нині будеш зі мною в раю. Гріхи всього світу, що вп'ялися в тіло, мільярди хвороб, що ниють в ранах, плотнище темряви скової небо. Завіса у храмі розірвана навпіл. Не моя воля, а твоя хай буде. Урок довіри. Ніколи не забуду того ранку, коли, зайшовши на кухню, я побачив, що мій півторарічний син тягне на себе електрочайник. Все сталося в одну мить. Окріп обварив його ноги нижче колін, і, знімаючи колготи, ми фактично оголили опіки. В обласну лікарню мчали, незважаючи на обмеження швидкості. В результаті місяць в стаціонарі, операція з пересадки шкіри, мазі й перев'язки. Буквально перед тим, як це сталося, я кілька днів був у пусті за церкву, молився про те, щоб стати кращим пастором, отримував у цей час свіжі відкриття, але Господь ні слова не сказав про те, що трапиться у моїй власній сім'ї. Пам'ятаю, як у серці знялося обурення як же так? Я відчуваю, що в моїх стосунках з Богом все в порядку, з усіх сил намагаюся служити йому. І раптом, чесно кажучи, я дотепер не знаю, в який із біблійних штормів тоді потрапив, але внутрішня буря була очевидною. Саме в той час, не усвідомлюючи ні причин, ні цілий, я просто почав виливати своє сум'яття перед Богом, черпав морську воду з найвіддаленіших закутків душі, іноді словами, а іноді не стримуючи сліз. Щодня, долаючи столичні затори, я відвідував дружину і дитину, а потім повертався, щоб далі служити людям. Я прийняв рішення залишитися вірним в малому, незважаючи на труднощі не пропустити жодного богослужіння, не скасувати жодної зустрічі з тими, хто потребував моєї допомоги. А приходячи додому, знову опускався на коліна. Як тільки ми привезли сина в опікове відділення, Лікарі взялися за очищення його ран від залишків шкіри, щоб зупинити загрозу зараження. Пустили в палату тільки дружину. Вона мала бути з дитиною, не даючи малому чинити опір. Залишившись під дверима, я чув надривний крик Мамо, мамо. Що в цей момент відбувалося в юному розумі. Мамо, чому ти дозволяєш цим людям завдавати мені болю? Чому замість того, щоб прогнати їх? Ти ще міцніше тримаєш мене. Мамо, мамо, мамо. Переживаючи внутрішній шторм, я відчув себе подібним до свого сина. Тільки я ставив питання не мамі, а Богу. Я знав, якщо він дозволить цьому статися, значить все обернеться на благо, але як залишалося загадкою. Проте його руки й надалі стискали мої, а для того, щоб довіряти, не завжди потрібно усе розуміти. Достатньо пам'ятати, що він поруч. Щоразу встаючи з молитви, я утверджувався у тому, що Бог знає кінець історії, хоча ми бачимо тільки початок. Він все тримає під контролем, не допустить бути випробуваним понад силу, а коли скінчаться мої можливості, вступлять у дію його. До цього випадку я постив і молився про церкву, і відповідь прийшла, але не в звичній упаковці. Саме в той час я по особливому відчув підтримку братів і сестер. Саме після тих труднощів помітно зріс мій авторитет. Люди стали інакше ставитися до мене, слова моїх проповідей набули більшої ваги, а стосунки стали довірливішими. Операція торкнулася не лише шкіри сина, вона торкнулася моєї душі. Сьогодні моя дитина абсолютно здорова, його рани давно зажили, але завдяки тій ситуації я дізнався багато речей. Зокрема, на практиці навчився відчувати Божий мир серед хвилювань і турбот, вичерпувати свої думки, перетворюючи їх на молитву, плисти через шторм, не даючи йому місця всередині. А ще на все життя запам'ятав чайник повинен стояти достатньо високо. І знову сад. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько. Євангеліє від Івана, 19 розділ 41, 42 вірші. З одного боку Голгофи Гевсеманія, з іншого ще один сад, у першому під змішаний з кров'ю, у другому відвалений камінь і порожня гробниця. В одному воїни, що схопили Ісуса, у іншому ті, що впали від страху. Перший місце скорботи й смирення, другий тріумфу і торжества. Але без хай буде воля твоя, не було б і Христос Воскрес. Можливо, сьогодні твоя душа знемагає від внутрішнього шторму, можливо, ти страшенно втомився, знайди свій гевсеманський сад, вели серце перед Богом, розкажи йому все, як є, і роби так щоразу, коли відчуваєш, що твій корабель потопає. Він розуміє тебе, як ніхто інший, прийме і підтримає, почує і потішить, наповнить твоє серце над природним миром. Спочатку буря зміниться штилем всередині тебе, а потім іззовні. А найголовніше, ти все це здолаєш адже з тобою Ісус, який вижив у штормі. Хто є, і хто був, і хто приходить, вседержитель. Запитання для роздумів перше. Що зараз найбільше вас хвилює? Чи не краще вилити це перед Богом? Друге. Чи є у вас постійність у молитві? Тихе місце і час, коли ви розповідаєте Господу абсолютно усе? Третє. Що ви відчуваєте, коли ви черпуєте із серця думки, які вас тривожать? Прийміть Божий мир, який він дає замість переживань? ЕПІЛОГ Прочитано розділи перегорнуто всі сторінки, але життя триває далі якісь випробування вже позаду, а якісь все ще чекають нас попереду. Ми спробували розглянути лише деякі з них, хоча, можливо, варіантів значно більше. Однак, як мені здається, важливо навіть не те, в який шторм ти потрапив, а те, хто буде поруч із тобою в цьому штормі. Ні ви, ні я не зможемо уникнути всіх бурь. Ця планета доволі неспокійне місце, і, судячи з біблійних пророцтв, світ буде лихоманити все більше. Та щоб не відбувалося навколо, у нас є право не зламатися і все подолавши вистояти Ефесянам, 6 розділ, 13 вірш. Завершуючи цю книгу, я хотів би звернутись до кожного, хто ще не прийняв рішення довірити свою долю Богові. Життя надто складне, а його виклики надто серйозні, щоб справлятися з цим самотужки. Але у вас є творець, який хоче допомогти, і все, що потрібно, дати йому цю можливість. Перший крок покаятися у своїх гріхах та погодитися, що Ісус Христос помер заради вашого спасіння. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Він підняв Його з мертвих, то спасешся Римлянам 10 розділ 9 вірш. Прямо там, де ви зараз знаходитеся, попросіть у Бога прощення за кожний неправильний вчинок, слово чи думку. Повірте, за роки їх назбиралося мільйони, але варто сказати прости, і вони будуть змиті ви отримаєте шанс почати з чистої сторінки. Покаяння не означає, що ви станете ідеальним можливо, не все вдасться зразу, але поступово ваше життя зміниться на краще. Головне, твердо триматися обраного курсу. Почніть молитися, розмовляти із небесним отцем як з реальною особистістю, просто і щиро своїми словами. Кожного дня потрошку читайте Євангелія, щоб втамувати голод вашої душі. І, звичайно ж, знайдіть церкву, де вас зможуть підтримати у слідуванні за Господом. Ми завжди кажемо людям, ви не мусите ходити саме до нас, але бути у церкві дуже важливо, щоб не зійти із Божої дороги. Правильний вибір зовсім не значить, що всі проблеми миттєво розвіються, бурі ще будуть, але тепер ви у них не одні. Віднині у вас є надія на те, що все не даремно. Є віра, що це не назавжди, адже земне життя то тільки початок. Одного разу ми прийдемо в небеса туди, де не буде прокляття, хвороб і страждання. Там Господь витре кожну сльозу, і шторми навіки затихнуть. Але щоб врешті туди допливти, потрібно ще тут віддати штурвал свого серця досвідченому капітану. Описуючи новий Єрусалим, який Бог приготував для спасенних людей, апостол Іван звертає особливу увагу на дивовижні матеріали, і був збудований його мур з яшми, а місто з чистого золота, подібного до чистого скла, і підвалини міського муру прикрашені були різним дорогим камінням а дванадцять брам то дванадцять перлин. Об'явлення 21 розділ 18, 19 і 21 вірші. Для нас перли прикраси, а для молюсків, в яких вони формуються, кожна коштовність, результат тривалого процесу. Все починається з маленької піщинки, котра потрапляє у мушлю. Стороннє тіло завдає живій істоті болю, і, щоб применшити страждання, організм обгортає подразника шарами парламутру. Таким чином, і з кожним днем те, що ранило, перетворюється на дорогоцінність. Тож, щоб потрапити на небо, нам доведеться пройти через паралинні брами. Для мене цей символ дає особливе значення. Думаю, що на порозі вічності ми зможемо згадати усі труднощі і негаразди земного життя, але побачимо їх абсолютно по-новому. Там стане ясно, що Бог обернув все на благо, і надокучливі піщинки тепер є частиною винагороди. Ні ви, ні я не зможемо уникнути всіх бур. На цій планеті нам ще потрібно поборотись. Але тим, хто довірився Господу, немає чого боятися. Їх не зламають шторми, не потоплять хвилі, вони виживуть. А коли прийде кінець, знайдуть спокій у тихій гавані. Коли проноситься ураган, нечестивий гине, а праведник стоїть на вічній основі. Притчі 10 розділ 25 вірш Хай Бог благословить вас. Микола Савчук, єпископ, пастор церкви Спасіння у місті Вишнева Київська область, закінчив факультет журналістики києво могилянської академії. У віці 10 років був зцілений Богом від туберкульозу кісток і з ранньої юності присвятив своє життя служінню Богу. Як пастор особливу увагу приділяє проповіді Євангелія, наставництву, консультуванню, а також служінню дітям, підліткам і молоді. Разом з дружиною Діною виховує доньку і сина.